На фронті відносно затишшя. Окупанти і далі провокують армійці, дотримують цьому припинення вогню. Венесуельська криза. В Україні п'ятий день триває тотальний блекаут. Висадитися на місяць у найближчі 10 років. Для нас затвердили чи не найбільший бюджет в історії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Уже другу добу вирує негода у західних та південних областях. Сьогодні циклон переміститься до Приазов'я. На Херсонщині, Запоріжжі та Донеччині, а також у Криму очікують штормовий вітер і значні опади. Рятувальники попереджають про перший рівень небезпечності – жовтий. На сьогоднішній ранок без світла понад 500 населених пунктів у 15 областях. Напередодні через буревій 3 людини загинули та ще близько 10 постраждали. У Вінниці через буревій загинула 11-річна дівчинка та 29-річна жінка. На обох упали дерева. У Коростишеві в Житомирській області вітер зірвав покрівлю з магазину та полетіла на людей. На місці загинула мати та тяжко травмована її донька 24 років. В Одесі вітер повалив дерево просто на дитячий майданчик. На той момент там гуляв молодий батько з двома малюками. Він встиг прикрити собою дітей, вони відбулись переляком. А ось сам чоловік постраждав. У нього переломи. І ще троє людей постраждали в Миколаєві. Там, в центрі міста, дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травми отримали троє дітей – 3 та 9 років. Їх доправили до лікарні. Ще в одного пасажира – поранення різного ступеня тяжкості. На Львівщині без електропостачання залишилось понад 1,5 населених пунктів. Десятки повалених дерев та пошкоджені автівки. Територія Львова та області зберігається порив вітру до 35-40 метрів за секунду. Тому звертаємося до всіх мешканців міста Львова та області бути обережними, звертати увагу на дані конструкції та дерева, не знаходитись під ними. Частково просто небо залишилась сім'я в житловому будинку у Львові. Вітром знесло покрівлю. Сильний вітер був. І кришу знесло, і воно все почало падати. Дом тросся, і такий грохот стояв, що я думала, що в нас балкон завалився, бо він в аварійному стані. На Прикарпатті вітер повалив десятки дерев, рекламні щити та зірвав дахи з будинків. Без покрівлі дитячий садок в селищі Богородчани та школа в місті Калуш. А в селі Вовчинець обвалилась стіна будинку. Обійшлося без постраждалих. Проте мешканці тепер бояться, аби не завалився увесь дім. Якщо воно завалиться, зразу впаде весь дах. А дах – це черепиця. Черепиця дуже тяжка. Вона як завалиться, то завалиться всередині кімнати. Буревій спричинив масові вимкнення ліній електропередач. Для відновлення залучили додаткові бригади. На Рівненщині через буревій без світла сотні сіл. Ураган викорчував велетенські дерева, а ті своєю чергою трощили паркани, автівки та будинки. Дерева лежать по місту, є багато, в парках так само попадали. Зараз основне таке прорізаємо і прибираємо проїжджі частини, проходи для людей. На Закарпатті сильний вітер зірвав дерев'яну вежу Невицького замку. Її уламки розлетілись на десятки метрів. Вітер пошкодив переважно верхній ряд кладки каміння, тож більша частина пам'ятки 13 століття встояла. Доступ туристів до замку тимчасово обмежено. Юлія Жешко, новини, телеканал Інтер. Не оминула негода й столицю. Тут вітер повалив дерева і паркани. Серед потерпілих одна жінка та велосипедист. Серед міста ураган зірвав 70 квадратів даху. Шматки понівеченої покрівлі обвалилися на автівки, припарковані на вулиці Лисенка. Загалом рятувальники 14 разів виїжджали на допомогу. Якщо все ж таки ви, перебуваючи на вулиці, потрапили у такі несприятливі погодні умови, то, звичайно ж, намагатися не ходити під старими високими деревами, уникати лінії електромереж, звичайно, намагатися перечекати дуже сильні поривчасті вітри у якомусь приміщенні. Бойовики на Донбасі провокують українських військових, намагаються викликати вогонь у відповідь, щоб звинуватити у порушенні режиму тиші. Про нього сторони домовилися напередодні 8 березня. Минулої доби окупанти атакували зі стрілецької зброї українські опорні пункти на околицях Авдіївки. Наші захисники контролюють дії противника на лінії зіткнення і водночас дотримуються умов припинення вогню. Втрат у війську немає. Повна неадекватність взагалі. Брехня. Їхні пропаганди, от ці, лживі, брехливі, обстрілюють. Режим перемир'я не дотримують. Слава Богу, всі живі, здорові.
Припинити паплюжити армію та дискредитувати роботу оборонного сектора закликав політиків Петро Порошенко. Під час візиту до військової частини на Житомирщині президент запевнив, що усі причетні до корупції в армії відповідатимуть перед законом. Глава держави попросив тимчасову слідчу комісію пришвидшити розслідування фактів розкрадань в оборонному секторі. Напередодні виборів на армію і суспільство спрямований щільний обстріл з усіх гармат інформаційної війни. Снаряду для цього обстрілу охоче подають ті кандидати в президенти, які нищили українську армію, які її роздягали, які знищили обороноздатність під час перебування на високих посадах. І я дуже сподіваюся, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради України належно оцінить факти розкрадання та підриву обороноздатності і назве прізвища причетних до цього. На систематичних хабарах погорів посадовець Київської митниці. За оформлення міжнародних перевезень головний державний інспектор брав 50% від суми товару, що транспортували. Здирника затримали під час одержання чергової винагороди у $1000. Наразі йому загрожує до 10 років ув'язнення. Кропивницький завалило сміттям. Люди за послуги платять вчасно, ось вивозять непотріб через раз. Як наслідок, гори відходів, які розтягують тварини та розносить вітер. Скарги та навіть штрафи на ситуацію не впливають. Чому? Розбиралися наші кореспонденти. Переповнені контейнери, смердючі калюжі, залишки продуктів і пакети, які розносить вітер. Таку картину можна спостерігати чи не в кожному дворі міста. Во-первых, запах дуже плохий, во-вторых, дуже загрязнено, навіть не дуже приємно підходити. Жителі кажуть, за вивезення сміття розраховуються справно, а от послуг фактично не отримують. Комендант гуртожитку на вулиці Куценка показує платіжки. Все сплачено. При цьому баки вже кілька днів стоять завалені відходами. Поряд знаходиться дитячий садочок. О, і все летить туди. Вони до нас претензії пред'являють. Що вони, як ми вберемо? От ми вбрали, сложили. О, вечором люди викидають вже сміття. Починає з жовтня прошлого року по 2-3 рази на місяць сміття не вивозиться. У приватному секторі немає контейнерів, тому пакети з відходами люди складають у визначених місцях. Кілька днів затримки з вивезенням і довкола справжнє звалище. Повинні двічі на неділю вивозити, але його не вивозять і раз у неділю. Ладно, був мороз, таке інше. Зараз іде тепло, весна. Можете собі уявити, що тут буде. Собаки, коти там і так далі. І запахи. Через те, що сміття вивозять нерегулярно, у місті бруд і антисанітарія, констатують спецінспектори. Лише з початку цього року через скарги містян склали 50 адмінпротоколів, однак штрафи не діють. Лише після того, як піднімаєш бум в соцмережах і в ЗМІ, підприємство «Екостайл» шевелиться. Тому що так вони палець об палець не б'ють. Вони розказують про те, що сніг їм заважає. Вони розказують про те, що десь заїзду немає. Вони розказують про те, що у них машина поламалася. І так постійно, систематично. Вивезенням сміття у місті займається приватне підприємство, яке фактично є монополістом. Ми приїхали в офіс компанії, але керівників на місці не застали. Не відповідають вони й на телефонні дзвінки. На офіційному сайті затримки пояснюють технічними несправностями машин. У мерії кажуть, якщо підприємство не налагодить якісну роботу, розглянуть варіанти створення комунального підприємства. Гліб Гаврьов, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал Інтер, Кропивницький. На Буковині не можуть ввести в експлуатацію гуртожиток для переселенців. Його звели ще 2015-го коштом Євросоюзу. 300 тисяч євро використали поспіхом, роботу виконували на швидкоруч. Зараз стіни тріщать, а кімнати вкриті грибком. На що пішли гроші, дізнавалася Ольга Паламарюк. У цій невеликій квартирі донеччанка Ірина Мезенцева мешкає разом із сином. На Буковину переїхали після загострення ситуації на Донбасі. Спочатку жили в готелі, та згодом матір-одиначку звідти виселили. Волонтери допомогли знайти нове житло. Ми приїхали, у нас було всього лише 3 сумки. У мене не було ні тарілки, ні вілки, ні ложки. У мене не було ні простині, ні полотенця, нічого.
Ірину та ще шестеро сімей поселили ось в цьому гуртожитку в селі Михайлівка за 20 кілометрів від Чернівців. Будівля довгий час порожніла. Гроші на її відновлення у 2015-му виділив Євросоюз – майже 300 тисяч євро. Та за кілька років після ремонту фасад почав розсипатися. На стінах з'явився грибок. Плісня тут росте, в той кімнаті, в спальні теж, там на потолки плісень виросла. Ну, смиваємо, витираємо. Є іще одна проблема. Вода із місцевого колодязя непридатна для вживання. 76-річний Володимир Рикало щодня носить воду із сусідської криниці. Для пиття, для приготовлення пищі, ну, вистачає нам 5 банок на 2 дні вистачає. Люди в розпачі. Офіційно гуртожиток досі не зданий в експлуатацію. В обласній раді, котра є розпорядником коштів, пояснили – освоїли всі 300 тисяч євро. Прокоментувати ситуацію, показати кошторис нам відмовилися, зіславшись на зайнятість. Районні чиновники тим часом теж розводять руками. Кожного року Глибоцька селищна рада, фактично після того, як все відбулося, Глибоцька селищна рада лишилася один на один з цією проблемою із переселенцем. І кожного року ми проводимо засідання, думаємо, що робити і як прийняти рішення. Таким ставленням до переселенців обурені волонтери. Напевно, це найобразливіше для нас, тому що в 2014 році люди вже втратили фактично все, зберігши тільки своє життя. З людьми поступили, ну, м'яко кажучи, негарно. Допомогти хоча б із водовідведенням пообіцяли в селищній раді. Мають виділити 150 тисяч гривень. Волонтери тим часом планують до справи залучити юристів і перевірити, куди пішли європейські гроші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Масштабне браконьєрство виявили прикордонники на Запоріжжі. Силовики провели обшук на риболовецькому судні і знайшли там 3,5 тонни риби, яку виловили незаконно в Азовському морі. Знаряддя лову, човен та документи правоохоронці вилучили і порушили кримінальну справу за незаконний рибний промисел, що заподіяв шкоду державі. Сполучені Штати звинувачують Росію та Кубу в поглибленні венесуельської кризи і виводять з Каракаса всіх своїх дипломатів через погіршення ситуації. В Україні п'ятий день триває наймасштабніший в історії блекаут. Напередодні влада вдалося частково відновити енергопостачання, але більша частина Венесуели досі знеструмлена. Ці пронизливі кадри облетіли увесь світ. На них мати несе свою померлу доньку. Лікарі не змогли їй зарадити. Через знеструмлення у шпиталі не працює апаратура. Жертвами блекауту стало вже понад 20 громадян. Головно, це пацієнти медзакладів. Без електрики країну поглинув хаос. Не працює транспорт, запаси харчів псуються, а воду люди змушені набирати з річок. Як нам пояснити дітям, що немає води, немає мобільного зв'язку, немає світла, нічого немає? Як довго це триватиме? Уряд Ніколаса Мадуро звинувачує в енергетичному колапсі США. У Вашингтоні натомість кажуть, Венесуелу до межі довели безгосподарність та недбалість тамтешньої влади. А Росія і Куба, що досі закуповують нафту в Каракаса, цьому потурають. Російська державна компанія «Роснефті» й далі закуповує сиру нафту у Венесуелі, попри санкції США. Гендиректор «Роснефті» Ігор Сєчин продовжує рятувати режим. Мадуро щодня відправляє 50 тисяч барелів нафти на Кубу, бо Гавана потребує дешевого ресурсу, а Мадуро бракує кубинського досвіду репресій для утримання влади. Це пекельний тандем. Тим часом Національна асамблея, скликана самопроголошеним президентом Хуаном Гуайдо, оголосила у Венесуелі надзвичайний стан. Лідер опозиції обіцяє припинити постачання нафти на Кубу, а також закликає громадян вийти на масовий протест. Натомість чинний глава держави Ніколас Мадуро кличе своїх прихильників об'єднуватися в озброєні угруповання. Я закликаю усі громади, усіх людей, настав час активного опору. Та симпатиків у дискредитованого очільника країни далі менше. Через неспроможність президента владнати енергетичну кризу від Мадуро починають відвертатися навіть колись прихильні до нього військові. Ольга Жудецька, новини, телеканал «Інтер». Вашингтон готує додаткові санкції через будівництво «Північного потоку-2». Американська влада вважає цей проект політичним, тому і не підтримує, заявив міністр енергетики Сполучених Штатів Рік Перрі.
Які саме обмеження розглядають у Білому домі, урядовець не уточнив. Але за інформацією ЗМІ, вони стосуватимуться інвесторів і компаній, які прокладають трубопровід. Північний потік-2 передбачає спорудження двох ниток газогону з Росії до Німеччини дном Балтійського моря. Вартість проєкту – 9,5 мільярдів євро. Запуск запланований на кінець року. ЄС і Велика Британія узгодили додаткові умови угоди про Брекзіт. Зокрема, Брюссель надав Лондону правові гарантії, що Об'єднане Королівство зможе у майбутньому запровадити перевірки на ірландському кордоні. Цього вимагали британські депутати задля підтримки урядової угоди про цивілізоване розлучення з ЄС. Сьогодні парламент має вдруге проголосувати за розроблений кабінетом Терези Мей документ, і в Єврокомісії радять скористатися цією нагодою. Інакше Лондону загрожує жорсткий Брекзіт. У політиці ви іноді отримуєте другий шанс. І те, як ним скористатися, дуже важливо, бо ще однієї можливості не буде. Так само, як і жодних подальших інтерпретацій щодо інтерпретацій та жодних подальших гарантій на запевнення. Західна Європа потерпає від шквального вітру. У Чехії та Польщі тисячі знеструмлених будинків. В Німеччині через шторм припинила роботу залізниця. А сьогодні там лютуватиме вже новий ураган Франц. Тетяна Лгунова розкаже більше. Рух усіх потягів тимчасово припинено. Такі оголошення на вихідних можна було побачити на вокзалах міст Західної Німеччини. Ураган Еберхард повністю паралізував залізничне сполучення у регіоні. Це дуже погано, мені терміново треба до Берліна. Маю там низку важливих зустрічей. Зараз спробую дізнатися, коли потяги ходитимуть знову. Залізничний рух відновили тільки під вечір, але пасажирів попереджають, ходять не всі потяги і дуже ймовірні серйозні запізнення. Вітер, який буквально збиває з ніг, і сильний дощ у переміші з мокрим снігом. Буревій Еберхард приніс негоду на всю територію Німеччини. Метеорологи повідомили, у найбільш постраждалих районах сила вітру досягала 150 кілометрів за годину. Жертвою стихії стала щонайменше одна людина. У землі Північний Рейн-Вестфалія загинув водій, на автівку якого звалилося дерево. Ще кілька людей теж через падіння дерев серйозно травмовані. Тим часом метеорологи попереджають, на зміну Еберхарду вже йде інший черговий буревій. Він теж принесе дощі і шквальний вітер. Тетяна Лгунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». 12 людей загинули через повінь в бразильському місті Сан-Паулу. Ще четверо травмовані. Зокрема, жертвою негоди стали ціла родина. Вони загинули під завалами власного будинку. Спричинили підтоплення потужні зливи, які почалися в ніч проти понеділка. Річки вийшли з берегів, під водою опинилися цілі райони. Подекуди потоки викликали зсуви ґрунту. Залізничне і автобусне сполучення працює з перебоями. Синоптики кажуть, найближчими днями дощі не вщухатимуть. На місці падіння літака в Ефіопії знайшли дві чорних скриньки. Це бортові самописці, які фіксують переговори пілотів. Їх направили на експертизу. Тим часом одразу кілька країн зняли з рейсів літаки Boeing 737 MAX, зокрема Китай, Індонезія і Південна Африка. Адже ця модель потерпала в авіатрощі вже вдруге за півроку. Торік такий самий лайнер розбився в Індонезії. Після трагедії в Ефіопії акції Боїнга упали на 20%. Це найбільше здешевшення за останні 20 років. Нагадаю, внаслідок катастрофи в неділю загинули 157 людей, усі, хто був на облавку літака, що прямував з Адіс-Абеби до Найробі. Серед них 22 працівники ООН. Британець побив світовий рекорд. 49-річний Лі Спенсер наодинці переплив Атлантичний океан на власному човні за 60 днів. До того ж, став першою людиною з інвалідністю, яка перетнула Атлантику. У британця ампутована нога. Йому не завадили ані 15-метрові хвилі, ані хвороби, ані перебої з технікою. Спенсер вирушив у подорож з Португалії і прибув до узбережжя французької Гвіани напередодні. Попередній рекорд належав норвежцеві, який перетнув Атлантику за 96 днів. До літньої олімпіади в Токіо вже майже півтора року, але найдавніший японський фанат уже напоготові. 92-річний олімпійський дідусь півжиття присвятив міжнародним спортивним змаганням. За 55 років не пропустив жодного з них.
Чим для нього буде особливою наступна Олімпіада? Дивіться далі. Усе почалося на Олімпіаді в Токіо у 1964-му. Потім Мехіко, Мюнхен, Монреаль, Лос-Анджелес, Москва. В Олімпіаді у Радянському Союзі Японія не брала участі, але я все одно поїхав. Сеул, Барселона, Афіни, Пекін, Лондон. Я був на усіх іграх від початку церемонії до закриття. Я один такий на всій планеті. Із кожного спортивного змагання на Отосі привозив особливі враження. Уявіть, що у вас є більше десятка шматочків кольорової крейди. Який з них подобається найбільше? Червоний, зелений чи блакитний? Кожен по-своєму цікавий. Тож і я не знаю, яка Олімпіада була моя улюблена. Золотий циліндр, червоний жилет і сяюча усмішка. Олімпійський дідусь – так на Отосі називають співвітчизники і впізнають на трибунах. У себе на батьківщині незмінний фанат став символом Олімпіади. З усіх дрібничок, які японець привіз із різних змагань, вдалося зібрати виставку. Її відкрили в його рідному містечку Нанто. Після того, як Японія отримала право проводити Олімпійські і Параолімпійські ігри 2020, у нас побільшало відвідувачів із Японії і з інших країн. Багатьом до вподобиться чудова колекція. У свої 92 на Отосі так само захоплюються ідеєю міжнародних змагань, котрі об'єднують людство, як і в 38 років, коли слухав промову імператора на своїй першій Олімпіаді. Тоді виступав імператор Хірохіто. Я був дуже зворушений. Країна залишалася в руїнах після Другої світової. Тож Хірохіто сказав, що Японію відбудує молодь, тобто ми. Імператор був для нас немов Бог. Я пам'ятаю, що тоді і вирішив їздити на всі Олімпіади. Нині найбільша мрія на Отосі – встигнути побувати на літній Олімпіаді в Токіо у 2020-му. Немов би повернути молодість і знову через 56 років опинитися там, де все починалося. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. В Індії готуються до кольорового фестивалю «Холлі». Готовляють порошкові фарби, якими вже за тиждень обсипатимуть одне одного. Вони називаються «Абір». Виготовляють такі барвники з синтетичних та з природних матеріалів. Відтінки дістають з квітів, календули чи гібіскуса. В Індії «Холлі» символізує початок весни. Звідси це свято поширилося і на інші країни світу. На полі бою перетворилися вулиці грецького міста Галаксідон. Зброя – пакети з пофарбованим борошном. Учасники висипали одне на одного 2,5 тонни борошна. Це щорічна традиція. Започаткували її ще 2 століття тому. Тоді місто захопили турки і забороняли фестивалі. Тож греки посипали одне одного попелом і танцювали на вулицях. Згодом золу замінили на борошно. Суші із 3D-принтера. Їжу майбутнього презентували на технологічному фестивалі у Техасі. Розробка японських інженерів не тільки виготовляє апетитні шматочки, а й робить їх максимально корисними персонально для кожного споживача. Для цього пристрій аналізує зразки слини та сечі і визначає, яких елементів чи вітамінів бракує організму. Автори кажуть, мріють змінити ставлення людства до їжі, бо це сприятиме довголіттю і допоможе раціонально використовувати ресурси. У Баварії презентували повітряне таксі. Безпілотний 4-місний летальний апарат розробив європейський авіабудівник концерн «Аеробус». Пристрій призначений для перевезення пасажирів у містах. За один політ він може долати до 50 кілометрів і розвивати швидкість до 120 за годину. Пілотним полігоном для випробувань транспорту майбутнього стане німецьке місто Інгольштадт. Тестувати аеротаксі розпочнуть уже влітку. Моделі можуть працювати як таксі. Це цікаво для регіонів, де важлива мобільність. Також вони можуть знадобитися лікарям швидкої допомоги для транспортування донорських органів, поліції та для моніторингу місцевості. США планують висадку на місяць в найближчі 10 років. Мета експедиції – детальне вивчення невідомих частин супутника Землі. Цю інформацію у майбутньому використають для спорядження астронавтів на Марс. Амбітні плани НАСА підкріплює вагомий бюджет. На 2020 фінансовий рік уряд виділить Національному космічному агентству 21 мільярд доларів. Чи не найбільше в історії? Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40, а я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.